Глави МЗС одразу чотирьох країн приїдуть до Києва в середу. Про це сказав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Візит головних дипломатів Німеччини та Франції планували раніше. З українським керівництвом вони мають обговорити прогрес мінських угод. До того ж, на саміті Великої двадцятки минулого тижня лідери цих країн анонсували зустріч у нормандському форматі. Напередодні стало відомо, що в Україну в ці ж дні приїдуть також міністри закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон та Данії Крістіан Єнсен.